Чернігові померла найстарша мама України. На 81-му році життя пішла з життя Валентина Підвербна. Жінка, яка 14 років тому стала мамою у 65. Її знайшли мертвою у власній квартирі. За словами знайомих, вона померла у вісні. Про смерть повідомила громадська діячка Оксана Тунік-Фрис. За її словами, донька Валентини Анна прийшла провідати маму, але не змогла потрапити до квартири. Саме після цього і виявили тіло жінки. Анна нині перебуває у безпеці і під опікою соціальних служб. Нагадаємо, Валентина Підвербна стала відомою на всю Україну після того, як народила доньку у 65 років за допомогою штучного запліднення. Торік навесні історія родини знову опинилася в центрі уваги після того, як 12-річна Анна поскаржилася у соцмережах на побутові умови вдома. Тоді дівчинку тимчасово вилучили з сім'ї. Валентина Підвербна запам'яталася українцям як жінка, що здійснила мрію про материнство попри вік і труднощі.